орган, який створений урядом, називається Національне агентство запобігання корупції. За що вони відповідальні? До речі, зараз проходить конкурсна процедура по призначенню керівників цих органів. Вони відповідальні за те, щоб перевіряти декларацію державного службовця, а з наступного року декларація державного службовця буде така, що практично треба буде декларувати ще й все рухоме майно. Тобто вона буде повністю вичерпна. І будь-яке придбання, будь-який рахунок, який вище 20 тисяч гривень, треба буде пояснити, де ти взяв цих 20 тисяч гривень, що є дуже позитивно. А ще, якщо ви в декларації написали одне, а живете ви по-іншому, і хтось про це, ваш сусід, наприклад, написав про це заяву, то це агентство має прийти до вас і запитати, це правда чи це неправда, покажіть підтвердні документи. Тобто це так званий превентивний орган. Тепер щодо органів, які є незалежними, і де уряд зобов'язаний їх профінансувати, що ми зробили, але які діють виключно в межах кримінально-процесуального закону. Ми створили другий орган, парламент прийняв це рішення, це Національне антикорупційне бюро. Оце там, де детективи, яких навчають наші американські партнери, оце ті добрі люди, які будуть приходити до корупціонерів з конкретними кримінальними справами і розпочинати конкретні кримінальні провадження. Для того, щоб запрацював цей орган, ми створили третій орган. Це називається Національна антикорупційна прокуратура. І призначений антикорупційний прокурор, і тепер антикорупційне агентство зможе розпочинати розслідування. Далі, повертаючись до питання реформи прокуратури і в цілому реформи правової системи, що ще треба зробити? Надто багато органів далі відповідальні за розслідування корупційних злочинів. Ну, от, наприклад, Служба безпеки України. Наприклад, частина компетенції залишилася ще і навіть в Міністерстві внутрішніх справ. Тому це означає, що треба повністю прибрати надмірні процесуальні повноваження в інших органів і сказати, у нас є Національне антикорупційне бюро, воно розслідує всі кримінальні справи. У нас є Національний антикорупційний прокурор, він здійснює загальний нагляд за цим. У нас є Національне антикорупційне агентство, воно виконує превентивну функцію. І тепер вся ця машина повинна взлетіти. І вона повинна показати реальний результат. Я підкреслюю, реальний результат. І коли ми вели багато дискусій і в уряді з приводу того, як це повинно працювати, нам ні в якому випадку не можна допустити тих помилок, які припустились, наприклад, європейські наші партнери. В нас був директор Польського антикорупційного бюро і розповів сумну історію, що перший директор Польського антикорупційного бюро дотепер ще сидів в тюрмі, був арештований. Ну, тому що почали займатися невластивими справами, в тому числі і політичними переслідуваннями. Тобто зараз необхідно, щоб всі ці органи почали працювати. І моя ідея, яку я буду обговорювати з нашими американськими друзями і європейцями, це створити міжнародну антикорупційну платформу, міжнародну антикорупційну місію, де сюди би приїхали конкретні слідчі ФБР, конкретні слідчі NSA Великобританії, які би зайнялись практичною допомогою от всім цим органам, про які я вам назвав, і практична допомога – це не просто підказати, як розслідувати справу. Як правило, всі ці кошти, які внаслідок корупційних діянь отримуються в Україні, вони кудись йдуть. Вони йдуть через американські чи через європейські банки, тому що вони або в доларах, або в євро. І це дасть нам можливість зразу порушувати відповідні кримінальні провадження або в Сполучених Штатах, або в країнах-членах Європейського Союзу і проводити спільні антикорупційні розслідування. Наше завдання, як завдання уряду, це все це профінансувати. Ми забезпечили фінансування відповідних органів. І я сподіваюся, що вони в найкоротші терміни почнуть свою активну і законну роботу.